Вітаю! Ви дивитесь програму «Поради психолога». Мабуть, кожен в своєму житті переживав почуття «я на щось не заслуговую», «це занадто для мене», «я того не вартий» або «не варта». Звідки беруться такі думки? До чого може призвести таке мислення? Поговоримо про це, як завжди, з нашим експертом – психологом Оксаною Фадєєвою. Вітаю вас, Оксано! Вітаю, Юля! Скажіть, чи часто до вас звертаються люди на терапію з таким питанням? Як з таким питанням, як невпевненість у собі, так. А коли ми починаємо копати глибше, ми стикаємося з тим, що дуже часто успішні люди, які досягли якогось статусу, успіху, які розвиваються весь час, стикаються з такими обставинами, з такими почуттями. І це називається синдром самозванця. В попередніх програмах я неодноразово про це говорила, з чим це частково пов'язано. Сьогодні ми поговоримо ж про це більш детально, я так розумію. Хто страждає таким синдромом, а кому він точно не загрожує? Ну, як правило, таким синдромом страждають люди, які багато чого знають. Тому що коли існує якесь знання, якась обізнаність, якийсь статус або зростання у кар'єрі, у нас завжди виникають сумніви, чи правильно ми робимо, чи ні. Ми завжди думаємо про те, що як можна було б зробити краще. І насправді синдром самозванця, він ось цей ефект, ось це внутрішнє відчуття, воно родом з дитинства. Це пізніше трошечки скажу, а зараз скажу, що це тоді, коли нас недостатньо хвалили і не визнавали наші успіхи в дитинстві. А у дорослому житті ним страждають якраз люди, які багато чого досягли. А не загрожує, як правило, синдром тим людям, які на початку своєї кар'єри, на початку якоїсь діяльності, які якби не зациклені на якихось принципових знаннях або не мають якихось амбіцій. Ну, тобто вони по факту і про це не думають. Тобто синдром самозванця – це переважно такий ефект, який спостерігається у людей, які досягли вже чогось в житті, вже досягли, тобто не на шляху. Чим небезпечна ця проблема, якщо над нею не працювати? Так, і якщо ви у цих ознаках пізнали себе, то бажано з цим синдромом дійсно працювати. А наслідки можуть бути дуже різноманітні, вплоть до того, що ви будете позбавлені власної мотивації. Чому? Тому що якщо ми завжди у собі сумніваємось, тобто як показує синдром самозванця, ми думаємо, що ми робимо щось неправильно. І якщо брати по спектру, то в кінці спектру може бути повна бездіяльність. Я краще нічого не буду робити, ніж я помилюся. Тобто це також пов'язано і зі страхом помилки, і з тим, що все ж таки люди мене викриють. Зараз я буду перераховувати, які ознаки цього синдрому самозванця, тому що вони не такі прості, як здається. Тобто ми можемо ним страждати, навіть не знаючи це. І якщо ви впізнаєте себе у цьому, це означає, що вам потрібно буде попрацювати над тим, тому що розвиток неможливий без подолання цього синдрому, тому що він занижує вашу самооцінку в першу чергу. А без відчуття себе рівними серед колег, без відчуття того, що дійсно це є моє досягнення, ми не можемо рухатись далі. Тож його потрібно пропрацьовувати. І він, якщо не пропрацьований, у крайньому випадку також може призвести до емоційного вигорання. Тому що ми завжди будемо намагатися робити щось наднормове, щоб тільки нас похвалили. Але по факту у цьому не буде потреби, так? Бо ми вже досягли багато чого. Найпершою ознакою того, що ви можете страждати синдромом самозванця, це те, що ви важко сприймаєте похвалу. От вас хвалять, Боже, як ви класно щось зробили. Вам це вдається, а ви відчуваєте від якогось легкого дискомфорту до відкритого заперечення, що ні-ні, це випадковість, це так доля. Наприклад, дуже часто поширено так, це співпадіння чи ще щось. Тобто, коли ви спокійно не можете приймати похвалу, це є тривожним дзвіночком того, що, скоріш за все, синдром самозванця вже десь уже закрався у вашу підсвідомість. І якщо у відповідь на похвалу ви починаєте виправдовуватись,
це вже точно вам потрібно звернути на це більш прицільну увагу, тому що все ж таки людям більше помітні ваші успіхи. Тобто ви самі для цього щось робите. Звичайно, нам ніхто не скаже, що ми там чогось досягли, якщо ми лежимо на дивані. Це факт. Ось далі наступний момент, який є ознакою цього синдрому, це ваше відчуття того, що ви не заслужили те, що з вами відбувається. Наприклад, ви там отримали підвищення на роботі, вам підняли зарплату, чи ви отримали премію, чи хтось вас запросив в якийсь там шикарний ресторан. Ви відчуваєте, що щось ні, якось помилкове, зі мною це немає і не може відбуватися. І це відчувається як якась помилка, тобто я недостоїн цього. Це також така друга важлива ознака того, що вам потрібно звернути на це увагу. І ще однією ознакою синдрому самозванця є те, що вам завжди здається, що те, що б ви не робили, іншим вдається легше. Ну, тобто, вони справляються з чимось легше, а це в мене так погано виходить, а в мене забагато того зусиль уходить або часу. Іншим це дається легше. Це також дуже неприємне відчуття, воно частково схоже на заздрість, але тим не менш це є ознакою синдрому самозванця, тому що насправді ми, не знаючи картини інших, вже принижуємо себе. Тобто ми вже автоматично ставимо себе там на друге чи на третє місце. І дуже важливо, як це можна подолати в такому моменті, це важливо відокремлювати почуття від фактів. Тобто, якщо у вас різні умови, але ви досягли одного того і самого, це слід зауважувати, що це все по-різному відбувається. Якщо у вас однакові умови і ви досягаєте однакового результату, все одно тут треба зауважити, що я молодець. Ну, тобто, пізніше скажу, як з цим боротися, але в першу чергу це присвоювати собі свої досягнення. Тобто, тому що кожна людина, вона має якісь перемоги, великі чи маленькі. Ми чогось досягаємо, щось закінчуємо, якось себе долаємо в якихось, наприклад, у спорті, чи у навчанні, чи у якихось подіях, які для нас є важкими, а ми все одно їх робимо, ми щось витримуємо. За це себе потрібно хвалити. Також ви вважаєте, що ваш успіх – це випадковість. Це точно підкреслює те, що синдром самозванця, він не тільки закрався, він вже квіте буйним квітом всередині вас. Тому що дуже часто кажуть, мені повезло, це так зірки склалися, або я опинився в потрібному місці в потрібний час. Тобто ми сприймаємо наші досягнення, наші успіхи як випадковість. Наприклад, поступили в університет, тому що там в комісії були неуважні. Поступили на хорошу роботу, влаштувались на хорошу роботу, тому що там HR не задав важливих питань, там, чи ще щось. Тобто отримали якийсь дорогий подарунок, тому що кожен свої причини придумує. Я зараз можу, звичайно, фантазувати на цей рахунок, але дуже часто це ми сприймаємо як щось таке випадкове, як те, що ми не заслужили. Це також є частиною самооцінки і самоцінності, воно все пов'язано у психології насправді, але виходить так, що якщо ми сприймаємо якісь хороші речі у нашому житті як випадковість, це точно синдром самозванця, від якого потрібно позбуватися. Також ви можете пояснювати свої успіхи зовнішніми факторами. Тобто мені допомогли інші, а це тільки заради того, що там хтось захворів, мені там дали інше місце роботи чи там підвищили. Ну, тобто дуже багато насправді складових у цього синдрому, але в сукупності вони дають якраз ось це відчуття неприсвоєності власного успіху. Уявіть собі, що людина живе у постійному сумніві, чи хороший я, чи мені це здається. І ще підходимо якраз до важливої ознаки синдрому самозванця, це той внутрішній страх, це саме таке негативне відчуття, внутрішній страх, що всі розкриють, що я цього не вартий, що я недостоїн, червоний диплом отримав випадково.
там, бо там закінчилися звичайні бланки чи ще щось. Тобто ось цей страх, що мене викриють, він є таким найнеприємнішим відчуттям у цьому синдромі. І коли його забагато, ми, як я на початку програми казала, ми втрачаємо мотивацію діяти. Коли ми боїмося, що нас розкриють, ми перестаємо діяти. Тобто нам простіше нічого не зробити, ніж зробити щось недосконало. Тут підключається також частково цей перфекціонізм, про який ми будемо говорити в наступних передачах. І виходить так, що цей перфекціонізм, він перекривається ось цим страхом бути викритим, і ми приймаємо рішення нічого не робити, ніж зробити те, що від нас якби вимагається, або ми самі це можемо робити. Ну, це навіть як написання якоїсь дипломної роботи чи якогось проєкту здача. Ми не можемо його здати вчасно, тут також ще й прокрастинація закрадається, тобто відкладання постійне справ на потім. Бачите, воно не буває таке, тобто складається з різних чинників. І ось це викликає той страх, що нас викриють. І ми просто демотивовані по факту. Синдром самозванця, він зазвичай бере своє коріння з дитинства, коли кілька чинників його сформували у нашому дитинстві. Як правило, це порівняння нас, дітей, з іншими у присутності інших дітей, потім критика і потім неприйняття особливостей дитини такою, як вона є. Тобто з цих трьох чинників виростає ось цей синдром самозванця. Тому що коли нам на якісь наші дитячі успіхи маленькі, такі незначні, дорослі реагують з іронією чи там кажуть, ой, що ж ти такого тут зробив, ну, з висоти позиції життєвого досвіду дорослого. Тобто не оцінюють, що це маленька людина, і для неї це і перший досвід. Да? Ось таким чином формується неприйняття свого успіху у самого себе. І тому ми можемо стикатися з тим, що інколи нам не доставляє радості те, до чого ми, наприклад, прагнули кілька років. От ми там, наприклад, хотіли назбирати на машину, на автомобіль. Ми назбирали, ми її купили омріяно, а радості від цього немає. Тобто це туди ж. Це, ну, от, як ви запитали на початку передачі, чи приходять до мене з такими запитами. Як правило, так. І запит цей зазвичай виглядає таким чином, що у мене все є, я багато чого досяг, але я не відчуваю внутрішнього задоволення. І ми, як правило, на якомусь етапі терапії доходимо до цього синдрому самозванця. І ми починаємо його пропрацьовувати. Ми починаємо з клієнтом присвоювати йому його ж успіхи, які в нього вже є, які бачать оточуючі, які приносять користь суспільству і самій людині. Але вона не відчуває ось цього внутрішнього задовільнення. Як позбутися синдрому самозванця? Дуже хороше питання, і воно більше, якщо не брати основний спосіб, це робота з психологом, почати самотужки, почати. Чому я кажу почати самотужки його пропрацьовувати? Тому що в якийсь момент ви все одно зіштовхнетеся з захисними механізмами, які вас не пустять далі, якби це питання розкручувати. Тому що тільки фахівцю зі сторони буде видно, яке питання ви собі не можете задати. Перше, що ви можете для себе зробити, це свідомо вчити себе приймати похвалу. Ось вам кажуть, ви сьогодні дуже класно виглядаєте, вам хочеться сказати, та я на це 3 години витратила, чи там ще щось подібне. Ви утримуєтесь свідомо від цього, і ви просто кажете, дякую, мені приємно. Тобто це навик, це звичка. З першого і з 10-го навіть разом може не вийти. Але якщо ми маємо наполегливість і системність, ми можемо досягнути результату. І коли ми свідомо собі якби даємо установку, що тепер ми сприймаємо похвалу, спробуємо зробити з цього щось приємне для себе, тобто сприймаємо слова тими, які нам сказали.
тоді в нас випрацьовується це ж звичка, і ми починаємо радіти, що нам роблять компліменти. Далі би я порадила вести щоденник ваших досягнень. Тобто досягнень мається на увазі не чогось такого визначного, а будь-чого. Дрібниці почати. От ви правильно кажете, з дрібниці. От ви качаєте прес зазвичай там 10 разів. Сьогодні ви прокачали його 12 разів. Це є маленька перемога, її бажано фіксувати. Тобто, коли ми фіксуємо це рукою, ручкою на листочкові папери, задіяні багато аналізаторів. Тобто наша свідомість, вона це сприймає як дію, яка виконана. І саме тому бажано щось записувати. Ну, тобто кращих способів, ніж вигрузити зайве або прийняти потрібне, ще психологи не придумали це, як писати ручкою на листочку. Також у цьому, у подоланні синдрому самозванця дуже-дуже важливо думка оточуючих, які до вас доброзичливо відносяться. Тобто ми починаємо уникати спілкуватися з тими або ставити запитання тим людям, які до нас відносяться з іронією або сумніваються в наших успіхах, або взагалі якось недоброзичливо до нас відносяться. Якщо ми хочемо трошечки підживити в собі ось цю впевненість, ми запитуємо людей, які для нас доброзичливо відносяться. Можна навіть такі прості запитання поставити, які, чим я тобі подобаюсь, які хороші якості ти в мені бачиш. Да? І людина вам точно відповість те, що ви напевно вже про себе знаєте, але сумніваєтесь у цьому. Ну і звичайно, як я вже казала, якщо це тільки початкові такі стадії самопропрацювання, але врешті-решт потрібно все ж таки звернутися за допомогою до фахівця, тому що ми можемо побачити ваші ці захисні механізми, і ми вам задамо таке питання, яке розкриє якби суть ось цієї проблеми, і ви зможете рухатись далі, вирішуючи її. Дякую вам, Оксана, за дуже цікаву розмову. Дякую, Юля, дякую. І нашим глядачам бажаю позбуватися цього синдрому, тому що життя, воно потребує насолоди, і ви можете насолоджуватися своїми успіхами тільки тоді, коли ви їх визнаєте, що вони є ваші. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення.